Дійсно, загравати немає сенсу. Все видно у небі навіть. Цієї ночі було дуже добре видно, коли летіли на Україну. 58, я не помиляюся, шахедів. 58 шахедів. Чи 56, а 53 збили. 56 летіло. Ну, де 56, там і 58, різниця невелика. 56 летіло, 53 знищило ППО. 53 знищило ПВО і 3 десь загубилися в невідомому напрямку. От за наслідками того, що наробили шахеди, так, їх збили, звичайно, але ж уламки куди спадали, і от зараз у Гатному Юля Махових, вона там, я так розумію, шукає уламки шахедів, які попадали. Юля, що тобі вдалося знайти, ріднесенька? Добрий день тобі. Вітаю, Славу, вітаю всіх наших глядачів. Так, дійсно, цієї ночі Україна знову відбивалася від ворожих БПЛА. Всього 56 їх було зафіксовано у небі над Україною, 53 ворожі цілі було збито. І, власне, одна з них якраз упала на місці, де я зараз знаходжуся. Це був шахет 136, і, власне, він упав та здетонував з бойовою частиною якраз отут по ліву руку від мене. Ну, і у цьому населеному пункті, де я зараз перебуваю, пошкоджень зазнали кілька будинків, ну і налякалося теж дуже багато мешканців. Про те, якою була ця ніч для мешканців населеного пункту, прошу пряму мову, будь ласка, Катерини, послухаємо її. Чули, як почала працювати ППО, збивали, чутно було, як летів шахет, дуже чутно було вибух. Ми якраз з сином в коридор сховались між двома стінами. І, да, дуже чутно було, всі перелякались. Осколки чули, як сипались на будинок. Потім побачили, як приїхала пожежна машина, скоріш за все. У цьому населеному пункті масштабних пошкоджень зазнало два будинки. Там сильно зруйновані фасади, де було загоряння на подвір'ях. Також, от, власне, на цьому місці, де я стою, стояла автівка, і вона взяла, можна сказати, на себе всю вибухову хвилю, весь удар, і стала таким щитом, який допоміг власникам будинку навпроти якраз захиститися від ворожих уламків. І отут сьогодні ми спілкувалися з Максимом та Віолеттою. Це якраз власники одного з будинків, який зазнав пошкоджень. Вони нам трохи розповідали про те, якою була ця ніч і взагалі яких втрат матеріальних збитків вони сьогодні зазнали. Їхню пряму мову прошу послухати далі. Впав шахет з бойовою частиною, причому бойова частина осколкована, чинена вже готовими уламками. Ця машина, ну, коли він вибухнув, ця бойова частина, вона прийняла на себе повністю, ну, основний удар. От, тому що там, де ми, в тій кімнаті, де ми спали, то там такі металеві стовби влетіли нам в кімнату. Пів метра до ліжка не долетіло, що це так, якби не було цього захисту, нам би туди ті всі осколки в кімнату і залетіли. Я жива, я ціла, в мене руки, ноги цілі. Решта все, знаєте, це матеріальне. Я переживала, чи кіт живий. Кіт живий, прийшов, да, все нормально. Ну, як бачите, кішечка, на щастя, врятувалася разом з господарями, а найбільше постраждав якраз той будинок, який зараз знаходиться позаду мене, і його власницю, на жаль, госпіталізували до лікарні. У неї осколкові поранення живота, і вже тут від сусідів я дізналася про те, що жінку нібито прооперували, і зараз вона знаходиться у стабільному стані. Тоді, коли ми сюди приїхали, то побачили тут чимало односельців, які і тоді допомагали і зараз допомагають розбирати те сміття, яке утворилося поблизу будинків, допомагають змітати вибите скло, розтягувати паркан. І от, власне, зараз тут по ліву руку від мене теж стояла бетонна огорожа, кам'яна огорожа, якої немає, то можете собі уявити, якої сили взагалі була вибухова хвиля, що від кам'яного паркану нічого не залишилося. Ну і щодо того, чи буде якось допомагати громада мешканцям цього населеного пункту, ми також дізнавалися у влади. Давайте послухаємо пана Сергія, він нам розповість далі прямою мовою.
надали плівку для забиття вікон. Звернулися до організації «Джем», зафіксували щодо встановлення в подальшому через благодійну організацію вікон металопластикових і заміну їх. Відтягнули знищене авто сьогодні. Задіємо комунальні служби для ліквідації цих наслідків і вивезу побутового сміття. Окрім цього, від сільської ради кожен громадянин, який сьогодні має збитки, напишуть заяву по програмі «Турбота» і отримують грошові кошти. Це також буде невеличка допомога. Ну, а щодо компенсування збитків від держави, то певно, що мешканці будуть подаватися на Е-відновлення та сподіваюся, що щось зможуть компенсувати. Ну, і також сільська рада зафіксувала ще пошкодження у цьому населеному пункті трьох будинків, але у них зараз немає власників, тому зафіксували пошкодження виключно з вулиці. Зараз чекають, поки господарі приїдуть, аби повністю оцінити картину. А на цьому у мене все. З вами були Юлія Махових та Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».